Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про вплив масажу як на фізичне, так і на психологічне здоров'я. Бюджетально на ці всі питання відповідь дасть наша гостя Юлія Полякова, масажистка. Пані Юлія, рада вітати. Добрий день. Давайте почнемо з того, які основні переваги масажу ви можете виділити. Масаж підходить всім людям, які не мають протипоказань. Це добре підходить для дітей та підлітків, які зараз дуже багато знаходяться за телефоном або підручниками. Є болі у спині, у шиї, і з допомогою масажу це можна облегшити. Також рекомендується масаж при безсонні, емоціональному стресі, напруженні, ну і також, як я говорила, вже при спортивних навантаженнях або фізичних навантаженнях. Так, а які медичні умови є найбільш поширеними в протипоказаннях для масажу? Протипоказання – це захворювання шкіри, інфекційні захворювання, гнойні захворювання, також онкологія, вагітність на перших сроках, туберкульоз в активній формі, ну, температура, алкогольне сп'яніння. Все, що гостре захворювання, це буде протипоказом. Якщо це вже хронічні такі перебіг хронічний вже, то можна вже приходити. Так. Чи є ситуації, коли масаж може бути шкідливим? От навіть якщо здорова людина прийшла до вас на прийом, але от масаж може бути шкідливим для неї? Ну, якщо людина вперше прийшла на прийом, то може бути шкідливим, якщо масажист буде дуже там, да, ретельно масажувати. Тому що до масажу треба підходити як і до спортивного тренування і нагружати пацієнта поступово. А також може викликати негативну шкірну реакцію, якщо є якісь там алергічні реакції на олію. Тому ми використовуємо протиалергену таку олійку, щоб не нашкодити людині. А скільки триває от повний курс, якщо людина прийшла там для якоїсь реабілітації от після травми? Після травми зазвичай це 10 сеансів, якщо є, да, покази. А якщо так для профілактики, то можна ходити раз на тиждень і, ну, цілий рік. Так. Хто найбільше зараз найчастіше звертається до вас за допомогою? Тобто, тому що ми знаємо, так, що ми зараз живемо в такі часи, коли, от як ви раніше сказали, так, що діти, підлітки, зараз це онлайн-навчання, сидячий спосіб життя. От які версти населення от найчастіше приходять до вас? Населення дуже різне. Від малих дітей і до пенсіонерів. Тому що, я ж кажу, і військові, і дівчата вагітні, і діти, і підлітки. Ну, не можу сказати, хто найчастіше, бо дуже-дуже багато людей ходить. Так. Які поради ви можете дати людям, які розглядають масаж от як метод підтримки здоров'я? Ну, не треба чекати, коли вже заболить, да, дуже-дуже, тому що люди думають, якщо заболіло, треба йти на масаж. Але насправді, якщо болить, треба зняти спочатку нестероїдними протизапальними препаратами, да, цю біль, а потім йти на масаж. Ну, і для профілактики краще ходити, або проходити курс два рази там у рік. І підтримувати ще, окрім масажа, це фізичними вправами, розтяжками і фізіотерапією. Так. А чи проводите ви якусь консультацію перед тим, як людина приходить так, до вас? Так, звісно, консультація, бо спочатку треба спілкуватися з людиною, котра прийшла на масаж, спитати, яке самопочуття, який у людини тиск. Коли вже людина лежить на масажному столі, треба подивитися, да, на якому рівні там знаходяться тазові кістки, плечові суглоби, щоб зрозуміти, наскільки там викривлення, наприклад, хребта, і щоб допомогти людині. І спілкування, бо людина знає свій, да, своє здоров'я, знає, які в нього захворювання, які є протипокази до масажу. І потім вже вирішимо, який це буде масаж саме. Або лімфодренажний, або лікувальний, або розслабляючий. А якщо це просто людина приходить для профілактики, ви також проводите консультацію? Так, так, звісно ж, треба пізнати, ну, як би зібрати анамнез, можна так сказати. Так. От ви раніше перерахували види масажу, так? І давайте їх повторимо ще раз. І от який з них там найкорисніший чи найшкідливіший, якщо так дивитися? Ні, ну,
видів масажу дуже, дуже багато. Такий самий це буде оздоровчий, але він також не всім підходить, тому що якщо у людини такий психоемоціональний дуже важкий стан, то краще буде розслаблюючий масаж. Якщо людина прийшла вже з проблемою захворювання опорно-рухового апарату, тоді оздоровчий. Якщо людина має набряки у ногах, то підійде лімфодренажний. Якщо столкнулися з проблемою шкіри і хочеться підтягнути шкіру по корекції фігури, то буде це антицелюлітний, різні обгортання, пресотерапія, різні інші вже методи. Є ще такий масаж, як тайський масаж, це буде йога-масаж, його ще називають йога для лінивих. Це він проводиться на маті, в одязі. І робиться розкручування, розтяжка суглобів, що дає рухливість у всіх суглобів. І також точкова взаємодія така, яка покращує емоційний і фізичний стан людини. Так, мені дуже цікаво, як масаж впливає саме на психологічно-емоційний стан людини. Він дуже впливає на нервову систему. Також, якщо вибирати самий найкращий вид для масажу, який буде впливати на психоемоційний стан, то це стоун-масаж, тому що він робиться гарячими камінчиками. І ці камінчики нагріваються до температури 40 градусів, вони розкладуються впродовж всього хребта, даються в ручки, вставляються камінчики маленькі між пальчиками ніг, і проводиться масаж, чередує руками та теплими каміннями. Так, наша нервова система та м'язова любить тепло, тому дуже тіло розслабляється, розслабляється нервова система. І також це голова, масаж голови і масаж уздовж хребта, тому що там, де саме знаходиться наша нервова система. Які поради ви дасте тим, хто, можливо, має якісь проблеми, зі здоров'ям, але люди часто затягують. Ми знаємо, є така в нас звичка чомусь, що ми йдемо в лікарню або до якогось спеціаліста, коли вже болить. Як перебороти ось ці в собі якісь сумніви чи ці стопи для того, щоб звернутися до спеціаліста? Треба зрозуміти, що масаж це не розвиток, розкош, і не треба соромитися, бо думають, я товстий, чи в мене щось не так. Ми відносимося масажисти як лікарі, і нам все одно, яка людина, товста чи худа, чи ще щось. Ми хочемо в першу чергу це допомогти людині. Тому не треба затягувати, бо потім складніше вже допомогти. Якщо дітей не приводять у підлітковому віці і приходять вже після 30 років і бажають виправити сколіоз, це вже нереально. Це вже тільки підтримуючи, вправи, масаж, але виправити його вже буде нереально. Тому треба з дитинства, з підліткового віку вже ходити на масаж та лікувальну фізкультуру. До речі, з якого, можливо, є якийсь конкретний вік, з якого вже можна дитину, наприклад, віддавати на масаж? Якщо ми кажемо про малюків, то це з півроку. То це такий, як гімнастика, як просто фізіотерапія для малюка, щоб він дуже добре рухався. А якщо вже казати по поставі, сколіозу, щоб не було, то це з першого класу, коли дитина саме йде до школи, і є нагрузка на сустави і хребет. Так, тобто вже з першого класу можна відбувати. Це буде профілактичний, так розумію, так? Профілактичний, так. Підключати краще масаж і чередувати з фізкультурою. Розслабляти, бо як ще й сидять за комп'ютером і часто працюють правою рукою. Іде перекос на одну сторону, і треба, наприклад, цю праву сторону розслабляти, а ліву навпаки тонізувати і укріпляти. Так, чудово. Пані Юлі, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали в нашої студії, і подякувати вам за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую. Дякую. Вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему впливу масажу на здоров'я. В гостях у нас була масажист Юлія Полякова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.